Добрий день, мої друзі! Сьогодні 1 січня. Наступив Новий рік. Вчора була зима, а сьогодні в нас ніби весна опять. Спала сьогодні довгенько, стала, попоралась. Чоловік на роботі, скоро вечором прийде. Він на сутки заступив. Дивіться, яка в нас погодка. Капає з криші сніжок, бачите? Ось таке у нас погода. Що ж я хочу вам сказати? Новий рік наступив. Старий вже позаді. В новому році бажаю усім добра, миру, злагоди, щоб ніхто не хворів, щоб не було оцих негараздів, які зараз у нас є по всьому світові. Дай Боже, щоб усі любили, поважали друг друга. І все, що було тільки-тільки в нас найкраще. А саме головне, це щоб був спокій в душі, щоб діти наші не хворіли. Дорогі підписники мої, дякую, що ви в мене є. Бажаю вам всього самого найкращого, що можна побажати. Як у нас кажуть в Україні, щоб хотілося і моглося. Ось таке я хочу вам побажати. Заходьте на канал Люда, село і люди. Дякую вам. До зустрічі.